А от за підпали Інтера, це головна версія пожежі на телеканалі, нікому підозри поки що не висунули. Про це розповів начальник Нацполіції Києва Андрій Крищенко. Розслідувати займання у будівлі на вулиці Щусєва будуть експерти пожежної лабораторії спільно з поліцією, повідомив голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. Також він спростував чутки про протитанкову міну в будівлі телеканалу.